Всім вітання, друзі! То Максим Бахматов та Офіс трансформації. Наша постійна рубрика, що називається «Новини. Реальні висновки суб'єктивні». Сама мега-суперновість. Увага! Ура! Київ війшов в 100 найкращих міст в світі. Аплодисменти. Всі написали. Ну як всі? Лента.ua, телеканал «Київ», офіційні портали мера і ще пару там вбросових сайтів. Про це ми, друзі, поговоримо в кінці. Що, де, як і як думати головою, а не срати. Дві важливих новини, друзі. Перше, зараз буду цитувати. Посадовця Київавтодору судитимуть за закупівлю снігоплавильних машин за завищеними цінами. Згідно матеріалами слідства прокуратури, у 2018 році Київавтодором та підрахним підприємством був укладений договір на придбання двох снігоплавильних автомобілів. Трекан на загальну суму понад 32,4 мільйони гривень. В двох словах, так сталося, що завищена ціна була плюс 100 тисяч доларів. Важливо, друзі, від 2 до 5 років дадуть головному механіку. Гаря нас продав. Ми перевірили його счета. Взгляни на останні офшорні депозити. Він постарів, розм'як, долгов немерено, розвод, синок обходиться недешево. Гаррі став слаб. Київавтодора, що є членом, хотів сказати, корупційного, тендерного комітету. Як ви думаєте, це головний механік собі в кишені це 100 штук баксів? Чи може ні? Може хтось там... Головний механік має повноту влади в Київавтодорі, щоб сп***ти 100 тисяч доларів? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. І кого б ви посадили, якби у вас була така воля, і ви були мега-супер крутим генпрокурором, суддєю, суддєю Дредом, щоб все зразу виносити вирок. Головний механік з 100 штук баксів чи хтось інший. Це перша новина. Друга новина. 10 мільйонів гривень на лампочках. Київська міська прокуратура виявила схему розкрадання більш 10 мільйонів гривень на лампочках в метрополітені. Підозра оголошена підряднику метрополітену, з яким укладено ряд договорів про проведення капітального ремонту мереж світильників, об'єктів метрополітену, спровадження силуйонних світильників, електродепо Харківське та Оболонь. Керівник підприємства здійснив постачання на метрополітен за завищеними цінами, відповідно до висновку експертів, з причини збитків до міського бюджету в розмірі 12,7 мільйонів гривень. Як ви думаєте, що реально співробітники метрополітену тупі вівці і не змогли передивитися, що ціна була завищена? Перший варіант. Співробітники метрополітену тупорили овце. Пишіть, тут перший варіант. Другий варіант. Співробітники метрополітену в зговорі з підрядником. Отак ви зробили, було плюс 12 мільйонів гривень. Пім! Тут, хотів сказати, засяло в очі світло. Світильники вмикнулись, всі радості хлопали в ладоші. І 500 тисяч доларів. Майже 500 тисяч доларів було розпиляно. Прокуратура знайшла. Як ви думаєте, чи це була ініціатива підрядника? Він такий хитрий і такі в нас прості були метрополітенівці. Чи метрополітенівці гніди? Якісь співробітники. І вони домовились підрядникам про розпил півмільйона доларів США. 12 мільйонів гривень. І це, друзі, ось така от крапочка в корупційному білому засніженому полі, що називається Київська міська державна адміністрація. Крапочка на півмільйона баксів, 100 тисяч доларів. Це що знайшли. Я вам поясню, прокуратура чпокає, жарить і саджає по перевіреним, стовідсотково, стопудовим справам, де навіть полінувалися замести сліди. Випирає, це півмільйона баксів випало. Чиє півмільйона баксів? Як ви знайшли? От такі новини. Дякую, прокуратура. Дякую, прокуратура. Поки що все. І третя сюди вже, така вже в лунку тройничок. Державна фіскальна служба розповіла про обшуки в КМДА під час брифінгу. На даний час первинники ДФС розслідують 9. 10? Да! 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 Ой, не чує баба. К
кримінальних впроваджень за фактами ухилення від сплати податків, стаття 212 Кримінального кодексу України, службування службового становища, стаття 364. Увага! Значить, виконавчий орган Київської міської ради, Київметробуд, Київшляхбуд, ТОВ Укртрансміст та інші субпідрядні організації. Суми збитків. Київський метрополітен 9 млн грн, Київміськсвітло 12 млн грн, вітання Київміськсвітло, Київзеленбуд 40 млн грн, у нас зелена трава, Київавтошляхміст 30 млн грн, дирекція будівництва шляхотранспорту і спорту міста Києва 9 млн грн, Київпастранс 40 млн грн, Київавтодор 18 млн грн. Пам'ятаєте точечку, я показував ту? Точечка не збільшилась по порівнянні з тому, що реально відбувається там. У період з 12 по 27 травня проведено 40 обшуків, проводились допити посадовців, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Дякую окремо Державна фіскальна служба про за обшуки і кримінальні впровадження. Молодці! Але треба збільшити оберти. Я б виділив загалом окремий підрозділ, штук 50 слідиків би натравив із хавчовики. 3 роки з ранку до ночі не виймаючи треба. Ну, от така от круті новини про кримінальні впровадження. Друзі, повертаємось до супер-мега-продукту під назвою «Вулиця Мирна 2/1», он же в народі «Будинок Білозір». Незважаючи на подвійний арешт, що був зроблений оціми руками, прокуратурою, слідчими, судом, народним депутатом панією Шуляк, головою району паною Гаряга, тут будете відео, як ми намагалися штурмувати, і, сука, в нас не вдавалося. В арештованому будинку, увага, продається на 11-му поверсі квартира 135 метрів за ціною 3176 метр квадратний. Продається квартира в арештованому будинку. Увага, друзі, хто купує квартири в арештованому будинку, пам'ятайте, ви коли купуєте в безпреділі за великі гроші квартири, ви автоматично стаєте учасниками, співучасниками цього злочину. Це як спонсорство тероризму. Якщо ви не хочете жити в кінченому місті, ви не маєте купляти квартири в незаконних будинках, що поплюжать історичне надбання міста і загалом є огидним прощем на тілі Києва. І пам'ятаєте кейс про дом монстр на Подолі? Там так само такі люди непорядні купляли в непорядних забудовників незрозумілі метри квадратних, зараз виють, бо все арештовано і потенційно може бути знесено. Отже, якщо ви не хочете бути в такій самій ситуації, думайте. Про критичне мислення. Пам'ятаєте, я вам постійно кажу, думайте, аналізуйте, думайте і таке інше. Чому це важливо? Ми знайшли новину від Deutsche Welle. Отут буде скріншот. Deutsche Welle – це перевірений ресурс. Після аналізу цієї статті з'ясувалося, що є такий звіт Facebook по ситуації з операціями впливу в 2017-2020 роках. Він опублікований 26 травня. Україна займає одну з передових позицій в цьому рейтингу і входить в першу п'ятірку країн походження подібних компаній. За останні 4 роки компанія виявила понад 150 операцій впливу Influence Operations IO в більше ніж 500 країн світу. Україна опинилася на 5-му місці за кількістю мереж, які здійснювали на території країни такі скоординовані недостовірні дії, тобто, кажуть, чи іншими словами, маніпулювали. Оце важливе слово. Маніпулювали думку простих користувачів соцмереж та дезінформували їх. Всього було виявлено 8 таких мереж в Україні. Більше всього Facebook виявив їх в Росії 27, в Ірані 23, в М'ямні 9 і в США 9. Уявіть, Україна в лідерах по всій по заторах, по екології і по маніпулятивним впливам. Потенціал в нас невідомий. Все це робиться кінченими чорними піар-агентствами, рекламними агентствами або політичними партіями. Просто знаєте, що це гамно. Є приблизно 5 перевірених інформаційних порталів, ресурсів, чим можете довіряти. Я б довіряв Ліга, Новий час, Нове время, Deutsche Welle, що в Україні ще є незалежне. АІН, це айтішна історія. Що ще таке із? Напишіть ще, кому ви ще довіряєте. А, Українська правда. Ну, більш-менш також може довіряти. Все інше, ну, є дрібніше, що можна довіряти. Там, я думаю, що Вектор, наприклад, да, може бути цікавий. Але все інше чистий пі***. Ну, напишіть, будь ласка, ваші коментарі, кому ви ще довіряєте. Що, типу, о, дуже точно, дуже правда. Але цифри не брешуть. Ми в п'ятірці покінченості в світі. Підсумок.
Якщо от щось в голові не сходиться, якщо відчуваєте якісь незадоволення, безпокійство, пам'ятайте, це все мобільний інтернет, 4G, він впливає, а все, що зараз будемо вилати, це 5G, це точно смерть. Зносити вишки. Отже, як вішенка на торті буде українською? Черешенька на пироженці? На тістечку. Отже, друзі, пам'ятаєте, нещодавно була новина, що Київ увійшов в сотку найкращих міст світу. Обігнав Краків, Манчестер, Мехіко і ще дохіра всього. Ну, я трошки, звісно, коли побачив цю новину, тобто зрадів дуже. Зрадів приблизно 15 секунд. А потім так. Ну, я маю, як це, маю внутрішній такий талант відчувати хуй. І тут за 15 секунд мене затхнуло хуй. Понесло, сука. Пам'ятаєте? Цифри, аналітика, експертна думка, трошки думки громади і висновки. Що ми зробили? Ми проаналізували, хто створив цей рейтинг. Рейтинг створила компанія канадська Resonance. Компанія для консультації стратегічних та креативних мейкерів, провідні радники з питань нерухомості, туризму та економічного розвитку. Зараз я погуляю по сайту і вам поясню. We are strategy, branding and communication experts. We study places. Вони вивчають місця, що там деяких дерев. Ми робимо аналітику ринку, ми робимо аналітику потреблення і таке інше. Ми плануємо майбутнє, кажуть вони. От вони якусь площу запланували. Ми залучаємо туризм, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну, якби консультанти. Нічого поганого немає. Молодці. We are placemakers, кажуть вони. Молодці. Але ж було цікаво, сука, як ви робили це дослідження? Чому Київ 87 місце, а Краків 100? Скільки людей ви опитали? Не людей. На які дані ви спиралися? Чому ви зробили такі висновки? Коротше, є суб'єктивне бачення якоїсь консалтингової агенції. Не супер-пупер велика четвірка. Не люди, що організували 38 олімпіад. Не люди, що досягли мега-успіху там Заха Хадід. Ну, не зрозуміло. Але ми вирішили з'ясувати, що то за компанія. В компанії кількість підписників в Фейсбуці 1034, в Інстаграмі 1009. Що нам написали? Київ яскраве та барвисте, як прапор своєї держави, з будівлями, розписаними на зразок українських писанок і горизонтом, увінченим золотими куполами, що блищали на пагорбах Дніпра. Перечислені пам'ятки ЮНЕСКО. Треба тут нарізати хуя, що вони не побачили. Відьмо, що вони не побачили, треба нарізати. Це перше. Друге, друзі, якщо ми бачимо, що якісь люди з Канади, з Ванкувера розповідають, що ми ні, круті і таке інше, в них 1000 підписників і 1000 підписників в Інстаграмі, то я зі своїми 100 тисячами підписників в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі та Телеграмі можу обирати президента Америки. Та я відчув, що це чудова людина. Трамп на другому місці, Кучма, як завжди, на першому. Вітання, аплодисменти, всі молодці. Завершаючи наш випуск, нагадую вам про критичне мислення. Не вірте тому, що вам напарюють. Читайте, аналізуйте, перевіряйте. Підписуйтесь на Patreon, друзі, там буде найцікавіше. Ну, як завжди, найцікавіше за гроші, друзі. Лайк, підписка, дзвони. І Телеграм. Окрема історія, Телеграм, там буде мега-ексклюзив. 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 І, звичайно, друзі, в патроні, для крутих патронів, відповідальних, вже доступне навчальне аналітичне відео, пов'язане з розвитком українського бізнесу, трансформація бізнесу під назвою «Ментор».